Шановні пані та панове, ми раді вітати вас на відкритті третього благодійного різдвяного ярмарку «Даймо надію», який традиційно проводиться дипломатичним клубом Львова, представництвом МЗС у Львові та за сприяння облдержадміністрації міської ради. Мені надзвичайно приємно запросити до вітального слова всім вже відому жінку, ініціатора даного заходу, дружину генерального консула Республіки Польща у Львові, пані Беату Дрозд. А також голову благодійного фонду «Даймо надію» Ірину Галамейко. Dzień dobry Państwu, dzień dobry Lwowowi. Bawmy się, cieszmy się, a swoje pieniądze przeznaczajmy dla tych, których ich potrzebują. Pamiętajmy, że największą radością jest dzielenie się z kimś tym, co nam już je zostało dane. Ekscelencje, szanowni ojcy, szanowni konsuły, szanowni gości, a także dozwolite zaznaczyć poręcera Izraelu, pana posła Sejmu Республіки Польща, пана Казіміжа Волоєва, пана Презиса Фундації Сан-Перфіделіс на rzecz Архідіцестрі Львовській, посла 6-ї конвенції Сейму Республіки Польща, пана Яна Бури, а також отця Лукаша Вербовського, який прибув своїми студентами з Кракова на наш od siebie jeszcze dodam, pamiętajcie Państwo, że życie po to jest, by nie brać, by dawać. Ekscelencjo, bardzo proszę o słowo. Я дуже тішуся, дуже хочу подякувати фундації за зорганізовану сьогоднішню ярмарку. Вони, ми всі тут зібрані, увірили в це слово святого Ангела, а слово тілом все стало і замішкало між нами. Бог втілився в кожного з нас в особливий спосіб, цих найменших і найбідніших. І своєю присутністю, своєю пам'яттю, своєю щедрістю пам'ятаємо про тих, які найбільше потребують нашої допомоги, нашого доброго слова, нашої любові. Всім бажаю веселих різдвяних свят, особливий спосіб миру. Дякуємо пані Беаті та пані Ірині. Дякуємо вам. Хочу нагадати, що сьогоднішній благодійний ярмарок вже третій, і хто потрапив на нього лише вперше, хочу сказати, що зовсім скоро буде проводитись, власне, розіграш, аукціон дуже цікавих лотів, які ви незабаром зможете придбати, тому не розходьтесь. А щоб почати наше свято, ми почнемо його з маленької такої музичної ноти. Тож для вас музичне вітання від лауреата міжнародних та всеукраїнських конкурсів популярного українського співака Тараса Гучка. Доброго дня! ще один музичний твір я би хотів заспівати для вас, якщо ви дозволите. Можна? Два кольори для вас, два кольори. Після такого доброго музичного початку ще раз, панове, попрошу вашої максимальної уваги, тому що ми розпочинаємо наш благодійний аукціон, найважливішу частину сьогоднішнього дня і вечора. І перед тим, як його розпочати, ще раз хочу подякувати всім благочинникам, спонсорам, які долучились до сьогоднішньої акції. Дякуємо вам. Всім переможцям аукціону Генеральне консульство Республіки Польща у Львові забезпечує візову підтримку. Отже, ваша увага, панове, лот номер 1. Стартова ціна 5000 гривень. І це другий європейський торт з ялинкою, що виросла з кримської шишки. Ще раз кажу, стартова ціна 5000 гривень. Хто дасть більше? Панове, європейський торт в національних кольорах. 7000 гривень дає пан. 7000 гривень за європейський торт. Зовсім мала така ціна. Хто дасть більше, панове? 7000 гривень європейський торт з ялинкою, яка виросла з кримської шишки. Ціна на даному етапі 7000 гривень. Панове, хто дасть більше? 7000 гривень. Більше. Сама пані Беата Дрозд просить давати більше. Панове, хто дасть більше? 7000 гривень за цей прекрасний торт. 7000 гривень 1. 7000 гривень 2. Панове, хто дасть більше? І 7000 гривень 3. Торт продано шановному панові. Дякуємо вам. Дякуємо за ваше щедре серце. Ваші оплески ще раз, панове, гучніше. Дякуємо. Отже, ми переходимо до наступного лоту. Лот номер 2. Лот номер 2, панове. Ваучер. Продаж з відкритою датою. Вартістю 5000 злотих. З вилітом з Польщі. Оформлення подорожі у генерального представника ITAK у Львові. У туристичній фірмі «Пілігрім». За адресою Львів, вулиця Коперника, 26. Панове, стартова ціна даного лоту починається від 15 000 гривень. Але хочу вам зробити маленьке роз'яснення. Подорож вартує 5000 злотих, повної суми. Тобто на цю суму ви приїжджаєте до Польщі і вже з Польщі летите у подорож, яку оберете в генерального представника ITAK у Львові. Я думаю, досить зрозуміло, так? 15 000 гривень – це зовсім мала ціна. Це половина, може навіть менше від цієї суми. Отже, стартуємо. Ваучер на подорож з відкритою датою вартістю 5000 злотих. Стартова ціна 15 000 гривень. Панове, хто дасть більше? 15 000 гривень. Чудова подорож. За дуже низькою правовою ціною. Панове, подорож. Любий куток, будь-який куточок світу. 15 000 гривень. 16 000 гривень від білявки за столиком, панове, 16 000 гривень, хто дасть більше? Подорож, яка насправді коштує 5000 злотих, це приблизно 1200 євро, всього-навсього 16 000 гривень, зараз ціна на неї. Хто дасть 17? Панове, будь-який куточок світу. 16 000 гривень раз. Панове, подорож, туристична фірма ITAK, або будь-який куточок світу. Ви приїжджаєте до Польщі. 17 000 гривень від пані в тому куточку. 17 000 гривень. Ну, я думаю, зовсім не шкода віддати за таку подорож і 20, якби я мав вільний час. 17 000 гривень раз, хто дасть більше. Будь-який куточок світу, панове. 17 000 гривень 2. 17 000 гривень за подорож вартістю 5000 злотих. Хто дасть більше? 17 000 гривень 3. Продано, пані у правому куточку залі. Ваші оплески, прошу, підходьте до нас і отримайте свій ваучер. Ще раз, панове, ці люди це не просто покупці, це благодійники. Ці гроші йдуть на добру справу. Ваші оплески їм, а також всім нашим спонсорам. цей квиток на одну особу, але я хочу одразу забігти наперед, що лот номер 3 і номер 4 – це два однакових лоти, тому можете придбати їх парами. Стартова ціна одного лота, тобто третього, який ми зараз будемо оголошувати. Панове, і я ще хочу зауважити, що термін дії сертифікату – 1 рік. Тобто з 5 грудня 2015 року. Тобто ви маєте рік. Ви маєте рік. Аби обрати дату вильоту, прильоту, дату вашої подорожі. Отже, сертифікат стартує від 2500 гривень. Хто дасть більше? Львів, Відень, Львів. А якщо за 2, то від 5000. Я думаю, ми так і зробимо, тому що... Почнемо з 5, так? Одному літати до Відня не весело, правда? 5000 гривень, два квитки напрямком Львів, Відень, Львів з відкритою датою на увесь наступний рік, панове. 5000 гривень, два квитки туди і звідти. Хто дасть більше? Панове, всього 5000 гривень. Львів, Відень, Львів. Літачком. Туди погуляли. Додому на Україну. 6000 гривень. Ці 6000 гривень від власника європейського торту. Панове, хто дасть більше? Всього-навсього 6000 гривень. Насправді квиток набагато дорожчий. 6000 гривень. Панове, хто дасть 7? 7000 гривень ніхто поки що не дає, але 6000 гривень. Один. Хто дасть більше? Два квитки. Львів, Відень, Львів. Увесь рік. Ви маєте часово запланувати цю подорож. Панове, 6000 гривень. Два. 6000 гривень. Три. Продано. Панове, які вже мають торт. Так, будь ласка, ваші оплески цьому панові. Отримайте свій подарунок. Ви маєте... Депутат міської ради Андрій Мочарський. Привітаємо того пана. Панове, лот номер 5. Подарунковий сертифікат. Власнику сертифікату надається право на безкоштовне проживання 2 осіб протягом 2 вихідних днів у періоди з п'ятниці до понеділка у курортному комплексі «Ріксос» Прикарпаття в номері категорії «Люкс». Сертифікат дійсний з 15 січня до 27 грудня 2015 року. Отож, панове, хто боїться їхати так далеко і літати на край світу, може відпочити прекрасно у нас на Батьківщині в Трускавці всього за 2500 гривень. Стартова ціна 2500 гривень. Панове, хто дасть більше? Проживання 2 доби, 2 людини. Готель «Ріксос». 2500 гривень. Хто дасть більше, панове? 2 особи. Вікенд своєю половинкою всього-навсього за 2500 гривень. Хто дасть більше, панове? 3. 2600, панове, 2600. 2600 гривень. Номер «Люкс». Панове, всі розуміють, що «Ріксос» – це вже «Люкс». Номер «Люкс», готель «Ріксос». 3000 гривень від пана, панове, стає веселіше, хто дасть більше? Номер «Люкс», готель «Ріксос», Трускавець. 2 дні, 2 особи, 3000 гривень. Панове, піднімаємо ставки. І хто дасть 3100 гривень? 3000 гривень один. 300, 300, ставка піднімається ще на 100 гривень. 3100 гривень, готель «Ріксос». Запекла боротьба. 3200, 3300, 3400. Панове, хто? 3400. Я правильно оголосив ставку? 3400. 3400 гривень. 3400 гривень. Я так розумію, ви поїдете вдвох, так? 3400 гривень 1, 3400 гривень 2, 3403. Продано тому панові в запеклій боротьбі. Прошу, підходьте до нас і отримайте свій сертифікат. Оплески!